Плюс 3 мільйона гривень на будівництво палацу спорту. Депутати виділили додаткові кошти для участі у державному конкурсі. Перемога дасть можливість отримати з державного бюджету 50 мільйонів гривень на спорудження дороговартісного спортивного об'єкту. Таким чином, місто виділило 10% від залишкової вартості на завершення будівництва. Впевнені, що якщо буде фінансування, ми отримаємо перемогу, тому що об'єктивно у нас стан справ найкращий серед всіх інших міст. Це дасть нам можливість отримати кошти з державного бюджету. Розраховуємо на 50 мільйонів гривень. Ну і, власне, до кінця року ми зможемо продовжити роботи в хорошій активній фазі. Ще кілька мільйонів гривень направили на завершення будівельних робіт у закладах освіти та на ремонт прибудинкових територій. Також депутати проголосували за виділення мільйона гривень на купівлю житла учасникам АТО. Реконструкція приміщення житлового номер 1 – мільйон гривень. Реконструкція станкового приміщення навчально-виховного комплексу номер 10 – 800 тисяч гривень. Спеціалізований ЗОШ номер 8 – 600 тисяч гривень. Продовження капітального ремонту нашого ДНЗ номер 21 – пластика. Фінансову підтримку отримало і міське комунальне підприємство «Електротранс». Сюди направили майже 5 мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на відшкодування пільгових перевезень. «Електротрансу» не вистачає помісячно на те, аби забезпечити нормальне функціонування. Тому ми кошти, які виділялися на пільговиків, знімаємо і віддаємо їх як фінансову допомогу. Тобто це не додаткове виділення коштів, це перекидка з одного розпорядника на іншого, для того, щоб «Електротранс» далі працював. Максим Посполіта, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.